Мої вітання всім глядачам каналу «М-Студіо». Це програма «Громадський контроль». Гостем програми сьогодні людина, яка знає найбільше про погоду на Закарпатті. Це Василь Манійчук. Доброго дня, пане Василь. Доброго дня. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і насамперед питання, яке цікавить, напевно, не лише вас, як професіонала, але й всіх закарпатців. Що коїться з погодою? Давно вже не було такого, щоб у липні, скажімо, потрібно було одягати теплі курточки, не знати, чи нарешті настане спека, чи вранці буде злива, чи що відбувається взагалі? Ну, якщо говорити загалом про цей рік, про цей липень, то ця змінливість погоди, яку ми спостерігаємо цього року, або, наприклад, попередні роки були спекотні, це просто динаміка погоди протягом десятків чи сотень років. Не потрібно дивуватися. Ну, я би так сказав, що потрібно сприймати погоду таку, як вона є. Звичайно, ми з вами дуже довго очікували, коли ж прийде тепло, коли розпочнеться весна, закінчиться, ну, такий, я би казав, затяжний період зими. Але весни майже не було. Насправді ми відчули одразу досить таки спекотну погоду вже у квітні, в травні, навіть було тепліше, ніж зараз. Це мінливість абсолютно, ну, непередбачувана, не можна, ну, як дехто каже, давайте ми спрогнозуємо, що ж буде наперед, там, на цілий сезон, на рік вперед. Це, я скажу так, прогнози, які мають дуже низький рівень справжуваності. Вгадати можна, звичайно, але коли ми говоримо конкретно про якусь локальну територію, це, ну, майже вгадати майже неможливо, так? Спрогнозувати, ну, ми як установа надаємо тільки прогнози короткострокові та середньострокові, прогноз до 5 днів і консультації можуть бути на 10, ну, максимум 15 днів при досить таки сталому типі погоди. Говорити про прогнози більшої тривалості, ну, це є спеціальні установи, навіть в нашому керівному органі, Українському гідрометеорологічному центрі, видається прогноз на місяць, наприклад. Так? От, науково-дослідні інститути не цураються давати прогнози навіть на більший період. Але справжуваність, знову ж таки, їх для локального пункту буде, ну, дуже низька. Якщо говорити загалом про величезні території, що можна очікувати ось це переважання такого типу погоди або на 1-2 градуси більше норми температурної, звичайно, такі прогнози можна давати, але нас, звичайних громадян, вони абсолютно не влаштують. Ми хочемо знати чітко, спланувати на тривалий період, коли ми поїдемо у відпустку, чи зробимо якісь урочисті події на вулиці. Це, ну, скажімо так, майже неможливо. Варто завжди готуватися до любого типу погоди, завжди бути готовими до цього. Ну і перевіряти свою готовність вже десь за днів 10 можна вже складати свої більш конкретні плани, що ж робити. Раніше, я думаю, це робити не варто. Пане Василю, ось ви згадали під час розмови про те, що трошки змінилися ніби часові рамки, так? Про те, що не було весни практично. Якщо пам'ятаємо, минулого року зима була надзвичайно затяжною, так, і почалась вона не зовсім часто. Зараз таке враження, що зима змістилась на кілька місяців, весна кудись поділася, і це вже не перший рік. Чи варто говорити про якісь глобальні зміни в кліматі Закарпаття, в кліматі загалом України? Адже часто кажуть, що до нас вже йде більше як тропічний клімат. Як це все пояснюється з наукової точки зору? Ну, щодо глобальних змін, то такий, ну, великий такий обсяг інформації щодо змін, він міститься, ну, має свої підстави вважати так. Наука починається там, де починаються вимірювання. На Закарпатті ми маємо спостереження трошки більше 70 років, 45-го року. Але в світі спостереження проводяться, інструментальні спостереження проводяться вже, ну, майже 200 років. І динаміка змін, вона відчутна,
відчутно. Навіть ми у себе в Закарпатті бачимо по певним пунктам спостережень підвищення, наприклад, середньої температури майже на 1,5 градуси за історичний період. 70 років – це для історії планети нічого. Це дуже короткий період. І необхідно зазначити, що клімат має свою циклічність, як тисячолітню, вікову, десятиріччями, так і сезонна чи добова навіть циклічність. Так? Ми спостерігаємо, що зміни відбуваються, особливо це відчутно в прояві явищ. Наприклад, кількість небезпечних явищ значно виросла. Їх кількість і їх ступінь ризику значно збільшився. Це є за характеристиками фахівців, це саме являється проявом цих змін клімату. Що буде в кінці, через 50-100 років, 1000, прогнози абсолютно різні. Фахівці розходяться в думках, що ж буде в кінці. Але те, що ці зміни, які зараз ми кожен з вас відчуваємо, вони пов'язані саме з цими глобальними змінами. І варто зазначити, що люба глобалістика, вона має зв'язок з мікрокліматом. От ми можемо спостерігати, що ж у нас робиться з річками. Наприклад, якщо раніше був чіткий термін в гідрології літньо-осіння межень, це коли річка стає маловодною, то ми її завжди очікували в другій половині серпня, вересень і частково жовтень, в залежності від того, коли починався сезон дощів. Але зараз цього очікувати не потрібно кінця серпня. Ми можемо мати межень, спостерігати дуже низькі рівні води навіть в липні, в червні, в травні. Дуже швидко річка опустошається, спустошується. Таке враження, що вже не підземний горизонт живить річку, а річка живить підземний горизонт. Я би сказав, що це є теж частиною мікроклімату. Те, що у нас відбувається тут, воно все є складовими частинами глобальних змін клімату. Те, що на сьогодні ми маємо дуже потужні грозові явища, які приносять нам і сильний вітер, і град, і просто неймовірної інтенсивності дощі, це фактично такі тропічні прояви. А з чим це зв'язано? З цим потеплінням на 1,5 градуси, про яке ви говорите? Чи це я би казав так, що от ці 1,5 градуси – це тільки один із елементів, який змінився. Клімат формує і післаюча поверхня, і повітряні маси, перенос їхній, і сонячна радіація. Якщо ми говоримо про сталі речі, так, кількість тепла сонячного, який надходить на поверхню землі, він не змінюється, він залишається той самий. Зміна руху повітряних мас – цікаве питання, тому що ми спостерігали, наприклад, досить таки довго навіть спостерігали у минулому році пряме потрапляння повітряних мас з півночі Європи, з Північної Атлантики, яка нам приносила просто сумасшедші вітри в минулому році. Це вересень-жовтень, коли відбувалися буревії. Це досить рідке явище, коли з такою швидкістю, як почали рух повітряні маси, вони з такою швидкістю проходили тисячі кілометрів, потрапляли до нас. Можливо, змінилися частково рух повітряних мас. Щодо підсилаючої поверхні, вона постійно змінюється. Це антропогенне навантаження. Ми забудовуємо наші міста, досить таки мало стає в нас зелених зон. Звичайно, це і вирубування лісу, зміна структури видова лісу, вікова зміна структури лісу. Вони мають вплив однозначно на мікроклімат, і в глобальних масштабах ці мікрочастинки, вони створюють і глобальні зміни клімату. Майже
майже вся Європа, Південна Європа, вона в цьому році фіксувала такі явища, як торнадо, які раніше були тільки сезоном торнадо в Північній Америці. Ми знали завжди, це сприймали, що для нас це спокійний континент, і таких явищ у нас майже немає бути. Але в цьому році, в червні місяці, навіть в травні, десяток країн Європи фіксували у себе такі явища, навіть Україна фіксувала в Одеській області таке явище, як торнадо. Тому зміни відбуваються, і ми повинні бути до цього готові. Реально спрогнозувати ці всі катастрофічні явища, ті ж самі грози, ті ж самі торнадо, як ви кажете, величезні переміщення, швидкі повітря. Наскільки їм можна їх спрогнозувати, аби, скажімо, попередити населення? Чи це досить такі спонтанні явища наразі, які не піддаються довготривалому аналізу? Перше за все необхідно зрозуміти одне, що не синоптик помилився у тому, що не відбулося над вашою будівлею там штормового вітру. Це вам пощастило тільки в тому, що це явище проявляється зараз в іншому місці. Синоптики попереджають про ризик виникнення того чи іншого явища. Існує ймовірність. Що таке прогноз? Це науково обґрунтоване передбачення поводу. Тобто це не приснилося синоптику, він не впав з стільця. Існують дійсно такі умови, що може створитися явище. Воно може створитися, воно може не створитися. Воно може проявитися саме тут і зараз. Може проявитися за 15 кілометрів звідси. Для хмаринки, яка пройшла десятки тисяч кілометрів, тисячі разів вона видозмінювалася, ставала то більше, то менше, то небезпечніше, то слабше. Вона прийшла на Закарпаття радіусом 15 кілометрів. Для неї пройти лівіше або правіше абсолютно нічого не варто. Але вона несе в собі значний ризик. І синоптик, знаючи про це, що наближається таке явище, він попереджає, що існує ймовірність. Воно це явище може ослабнути, а може навіть посилитися, тому що гори приносять свої ризики. І от зараз ми з вами в студії розмовляємо, а наразі проходять досить таки небезпечні явища по території області. Випадають зараз зливові дощі і досить, скажімо, існують ризики досить великі. Ми майже два дні назад. Жоден наш підрозділ, хоча досить таки велика мережа, одна з більших в Україні, 70 пунктів спостережень, жодна із наших пунктів спостережень не зафіксував граду. Хоча ми видавали штормове попередження на сильні зливи, посилення вітру, грози і ймовірність випадіння граду. Жоден пункт спостережень із 70 не зафіксував, тому що це дуже локальне явище. Однак за свідченнями очевидців, в Чачському районі, і дійсно це підтверджується радарною інформацією, був зафіксований сильний град. Люди навіть майже через 12 годин вранці могли ще збирати той град. І збиток в селі досить великий. Це Тячівський район, село Угля, випадав град, і у людей зараз майже не буде урожаю. Виноград посічений, яблуні посічені. І це дуже-дуже локальні речі, і коли кажуть, от давали град, його не було. Я можу сказати тільки так, що вам пощастило. Що його не було. Пане Василю, не можу вас не запитати. Ви згадали трошки про вирубку лісів, про те, що кудись вода зникає з річок. Це все пов'язано з діяльністю людини, чи це якісь певні зміни на планеті відбуваються? Зрозуміло, що вони теж пов'язані з антропогенним фактором, але ось безпосередньо. Маємо дуже багато питань до сміття, так? Маємо дуже багато питань десь до небережного ставлення абсолютно до природи. Річки нормально не можуть протікати через захараченість. Власне, не мені вам про це все розповідати. Як це впливає на погоду врешті? Знову ж таки, якщо говорити про атмосферні явища, то післаюча поверхня відіграє тільки один із елементів, що формує погоду. А якщо вже говорити про наслідки для річок, то тут безпосередньо прямий вплив. Ми з вами
завжди будували в, ну, це не тільки в Закарпатті, це загалом в Радянському Союзі, можливо, навіть в світі, будувалася стратегія захисту від паводків шляхом будівництва дамб, водовідвідних каналів. І таким чином ми призводили до того, що розлив річки на заплаві, відповідно, насичення заплавних територій водою, він значно зменшувався. Звичайно, що вирубування лісів, їх трилювання вниз, воно створювало теж умови для ерозії, для того, щоб вода швидше потрапляла в річку, в струмочок, в річку і далі в море. Таким чином ми робили все, ці 50-70 років ми робили для того, щоб вода, яка тут, на цій локальній території, в басейні річки Тиса, да, беремо територію Закарпаття, вона звідси виводилася. Навіть у себе у дворах, давайте подумаємо, що ми з вами робимо, потрапляє на крівлю, так, водичка, ми її виводимо у водовідвідні системи, далі стараємося вивести чим швидше водовідвідну канаву своєї території, бетонуємо все, так, відводимо стільки, щоб у мене в дворі не було води. Звичайно, ми зробили прекрасно, але ваша територія під вашим будинком, водоносний горизонт абсолютно не насичується. І так робить більшість людей. Ми відводимо воду з наших територій. І як тільки дощ перестає падати, ми згадуємо про те, що води в колодязі немає, що засуха прийшла дуже швидко, і річка чомусь мілка. Це все тому, що все, навіть від кожної окремої особистості до глобальних, ну, таких галузей економіки, все робилось для того, щоб відвести цю воду. Чи це навмисно робилося, чи це робилося, ну, в зв'язку з виробничою діяльністю, те ж саме трилювання лісу, та, ну, якби, воно все призводило до того, що у нас річки дуже швидко набирали воду, мали можливість набрати дуже швидко воду і так само швидко опустошитися. Це двойна проблема. Проблема одразу швидкого накопичення води в річках і формування дуже високих рівнів води, відповідно, це і ризик підтоплення, так і дуже швидке пониження води, тому що є дощове живлення, але дуже мало підземного, тому що вся вода фактично переводиться одразу в поверхневий стік, а не в підземний. Тож виходить, що ця проблема формувалася, власне, не за останній рік, 2, 5, 10, так, як звикли говорити. А, як ви кажете, це формувалося десятиліттями, 50-70 років, коли, ну, фактично економіка робилася, ми знаємо, як необдуманими методами, ну, хто зважав на природу, скажімо так, такі роки. І зараз ми пожинаємо плоди того, чого, що було. Чи є зараз якась державна політика, скажімо, яка покликана б захистити природу, так, убезпечити себе від цих явищ? Адже, ну, в першу чергу, це економічні збитки для народного господарства, для кожного з нас, для людей, для платників податків, врешті, для держави. Ну, це складне питання, воно повинно вирішуватися комплексно. В області є розроблена програма, раніше вона називалася комплексна програма протипаводкового захисту у басейні річки Тиса. Зараз вона є частиною програми, здається, річки Дніпро, розвитку водного господарства та річки Дніпро. Ну, якась така подібна назва, не буду стверджувати. От саме ця програма, вона дійсно, ну, передбачала цілий комплекс заходів, і в тому числі і, ну, таке, я би сказав, відгалуження від цього напрямку, коли ми захищалися у вигляді дамб, а вже будівництво ємностей, гірських ємностей, які би накопичували воду, паводковий стік, і розподіляли його в той період, коли вже потрібно, ну, в сухий період
навіть зараз, грубо кажучи, ми маємо зливові дощі, однак більшість річок у нас залишається майже сухими. Ну, власне, ми бачимо, що в останні кілька років протипаводкова програма ТИСА загалом не виконується, не фінансується навіть найнеобхідніші питання щодо будівництва, реконструкції дамб, тому це все залишає дуже багато питань. Ну і питання у мене до вас, чи фінансується належним чином ваша служба, чи є у вас новітнє обладнання, чи можете ви працювати на рівні з, скажімо, сусідами, тими же угорцями, словаками, румунами, поляками? Це болюче питання. Я би казав так, що в державі, ну, зараз інші, мабуть, пріоритети, інші проблеми більш нагальні, які вирішуються. Хоча гідромедзабезпечення є надзвичайно важливою складовою національної безпеки держави. Адже якісний прогноз і попередження про ризики виникнення небезпечних або навіть стихійних гідрометявищ, вони, ну, по-перше, це безпека для життя і здоров'я населення, це зменшення ризиків для утворення збитків для галузей народного господарства, ну і для країни, яка має ризики військові наразі, національний рівень безпеки в питанні гідромедзабезпечення Збройних сил чи силових структур, які проводять спецоперації, дуже важливо мати свій незалежний, скажімо, не той, який видають якісь інші держави, зацікавлені в чомусь, а свій власний прогноз. Тому держава повинна на це звертати, ну, такий же рівень уваги, як і для підтримки і розвитку Збройних сил. Це дуже важливо. Я думаю, що кожен, хто хоч раз потрапляв у ризики, ну, пов'язані, наприклад, з транспортом, чи на тій же дорозі, в скрутній ситуації, пов'язані з ожеледицею, чи, не дай Бог, авіаційні події, коли ти літиш в літаку і відбувається сув вітру, і ти розумієш, що твоє життя в руках пілота і тих людей, які допомагають пілоту, щоб посадити безпечний літак. Тому кожен громадянин повинен бути сумлінним в тому, що фахівці, які працюють в державі, що стосується гідромедобслуговування та забезпечення, вони роблять все можливе, щоб зменшити ризики для їхнього здоров'я чи життя і, звичайно, для їхніх втрат економічних. Чи розуміють це державні мужі? На жаль, ми маємо фінансування, ну, близько 10% від потреби. Проблеми дуже великі в галузі. Ми маємо, ну, скажімо, майже половину коштів від потреби на фінансування в заробітній платі. Сьогодні зарплата гідрометеоролога майже в два рази нижча від середньої по Україні. Це призводить до того, що молоді майже немає. Фахівці, які, ну, залишилися працювати, вони поки що тримаються, але вакансій стає значно збільшилося за останній період. Важко знайти фахівця, у нас величезний недобір саме у фахівцях, персоналах. І якщо в державі, ну, щось не зміниться, на жаль, може бути, ну, досить такі складні у нас, ну, майбутнє, скажімо так. Такі. На обласному рівні є фінансування певних програм, які стосуються гідрометеорології, зокрема? У нас, ну, знову ж таки, саме гідрометеорології немає. Ми є учасниками фінансування обласної програми з екологічного фонду, так званого. Це абсолютно невеликі кошти, мізерні, близько, ну, 40-50 тисяч в рік. Програма розрахована була на 5 років, не завжди вона фінансувалася. І фінансувалися саме заходи, пов'язані з
моніторингом забруднення атмосферного повітря. Окремий напрямок, однак з обласного бюджету на гідрометеорологію ніколи не було. Дуже багато останнім часом говориться про забруднення закарпатських міст. Час від часу бачимо, що Ужгород посідає, ну, скажімо, останні рейтинги в державі, так, по частоті повітря, по рівню екології, але якщо Ужгород, то очевидно варто говорити і про все Закарпаття. Хоча з іншого боку, мало б скластися враження, що Закарпаття мало б бути одним з найчистіших регіонів. З чим це пов'язано? Якщо говорити про забруднення безпосередньо атмосферного повітря, ми повинні бути такими відвертими один до одного, що наші міста – це є дуже маленькі території, де досить таки велика кількість транспорту. 110-116 тисяч місто Ужгород населення, однак кількість транспорту, який зареєстрований на душу населення, більше, ніж в Києві. У нас є транзит, адже близько кордони. Це обласний центр, і туди приїздять на роботу з сусідніх районів. Тому дивуватися тому, що місто Ужгород має високий ступінь забруднення, якщо людина подумає, то, мабуть, вона не буде дивуватися цьому. У нас спостереження проводяться на двох пунктах спостережень. Це стаціонарні пости. Проводяться вони спостереження з 92-го року. Є ряд спостережень за весь цей період зберігся. Ми відбираємо проби 4 рази на добу по, мені здається, 16 параметрах. І 2 рази це відбувається автоматично о першій годині дня і о першій ночі, а от о 7-й вечора і о 7-й ранку відбираються фахівцями. Ми відбираємо майже, ну, більше 10 тисяч проб в рік. І наші спостереження, вони проходять трьохступінчатий контроль, в тому числі і на міждержавному рівні. Дані наших спостережень приймаються і санепідемстанцією колишньою, і як показові, там, де проводимо спостереження, ми, їхні підрозділи таких спостережень не проводять. Щодо того, що чи високий на рівні фоні, ну, на фоні загалом України, ну, в цьому році, минулий рік, якщо візьмемо, та, то ми зайняли 17 місце із 39 міст, де проводяться спостереження. Начебто і невисокий рівень, так? Але хотілося б, щоб ми були, ну, як всі про нас говорять, краєм туристичним, рекреаційним, щоб було найчистіше. Звичайно, якщо ми хочемо чистити повітря, ми повинні виходити за межі міста. І ну, якби турбуватися про те, що все Закарпаття таке забруднене, як місто Ужгород, я думаю, ну, це перебільшення. Закарпаття дійсно є екологічно, ну, досить привабливим регіоном в питанні чистоти повітря. А ось урбанізовані території, великі міста, районні центри, я думаю, що все-таки варто керівникам міст великих, навіть Мукачево, можна говорити, Хуст, Чоп, от, варто все-таки подбати про моніторинг у цих містах, тому що основа забруднення – це все-таки автотранспорт на сьогодні. Майже 60% індексу забруднення в Ужгороді – це речовина формальдегід. Майже 60% від всіх елементів забруднення. А формальдегід – це речовина, яка, летюча речовина, яка утворюється переважно від спалювання палива або від речовин, ну, пов'язаних з лаково-фарбовою роботою. Я думаю, що такі ризики однозначно можуть бути забруднення, можуть бути і
в районних центрах. Пане Василю, час нашого ефіру спливає, на жаль. Можна говорити багато цікавого. Що скажете закарпатцям, чого їм чекати найближчим часом, яким буде це літо, так? Чи варто остерігатися небезпечних природних явищ? Ну і загалом, чи варто ще вірити народним прикметам, чи це вже все давно минулий час? Цікаве питання. Я зазвичай відповідаю завжди однаково, що народні прикмети, я їх до них ставлюся з повагою. Дійсно, люди, мабуть, не 70 років спостерігали і виводили якісь висновки, мабуть, сотнями років. І якщо є народна прикмета, то варто до неї все-таки прислухатися. Щодо того, якої погоди нам очікувати, можу сказати тільки одне, що літо буде в нас все-таки з великою кількістю опадів. Ми не бачимо в найближчий період дуже тривалого періоду якогось спекотного, тобто помірно тепле літо і досить таки багато днів з опадами. Про ризики говорити, звичайно, треба. Ми повинні бути всі зважені в тому, що коли видається штормове попередження, то це тільки тому, що виникають умови для утворення того чи іншого небезпечного явища. І якщо таке штормове попередження приходить, то варто звернути на нього увагу. Дякую вам. Будь ласка, до побачення. Нашим глядачам, я нагадаю, говорили ми сьогодні про погоду, про екологію, про клімат. Ну і не забуваємо, що у природи поганої погоди немає. Це був Василь Манівчук, головний закарпатський чоловік, який знає все про погоду в нашій області. Побачимось, тримайтеся.